Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Доброго дня. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Ну, доводиться питати, очевидно, не лише про велику воду, але й про безпекову ситуацію, про обстріли. От з цього почнемо. Як зараз ситуація в Херсоні виглядає, як вона виглядала упродовж останніх годин? Близько години тому знову Херсон був під обстрілами росіян, а також Білозерка. Там, на жаль, є поранена жінка 76 років, вона знаходилася біля магазину, потрапила під обстріл і вже шпиталізували її. За минулу добу троє людей отримали поранення внаслідок обстрілу Шубенського. І також, на жаль, маємо за вчора жертву, яких знайшли на острові рятувальники, двох людей, які затонули, потопилися на острові, це жінка та чоловік. Загалом 10 людей вже загинули внаслідок підриву Каховської ГЕС росіянами, ще 20 поранено і 42, на жаль, маємо відомості по 42 людини, які зникли безвісті. Щодо Лівобережжя, поки що ситуація по зниклим безвісті і постраждалим офіційно відсутня, але вже маємо також відомості від громад, що також дуже багато є загиблих. Наразі 10, про 10 відомо з Голої пристані, також надходять з інших громад повідомлення, але поки не можемо перевірити достовірність цієї інформації. Але щодо острова, то вже сьогодні зранку вода відійшла в теплі до 2 метрів 70 сантиметрів, зараз вже 2 метри 60 сантиметрів. Це дає можливість ДСНС вже починати працювати, починати оглядати місця на можливі вибухонебезпечні предмети. Потрошку будуть вже починати заходити. Загалом всіх служб і комунальних, і правоохоронних, і рятувальних близько 1660 людей залучено, близько більше ніж 200 одиниць техніки, то готуємось до ліквідації наслідків. З 200 осель відійшла вода, зараз 31 населений пункт підтоплений, але тут ситуація на Лівобережжі не вирівнюється. 17 населених пунктів на Лівобережжі продовжуються, знаходяться в підтопленні, люди в критичному стані і, на жаль, не знаємо, коли ми зможемо допомогти цим людям, але хочу зазначити, що завдяки нашим мужнім людям, хочу так сказати, всім, які ризикуючи своїм життям, продовжують спроби та рятувати людей з лівого берега, 133 людини врятовано, із них також діти. Тут треба наголосити, що це саме той лівий берег, який зараз тимчасово окупований. Тобто люди там ризикували там життям і плили рятувати. Чи можна зараз розповідати, як це відбувається, чи ще ні? Поки що ні. Я думаю, що коли ці люди зможуть, вони все розповідають. Про затоплені. Не всі люди вирішили залишати свої оселі. І я бачила відео, де в багатоповерхівках люди продовжують залишатися в своїх квартирах. Що з ними зараз? Чи продовжують їм підвозити воду, продукти, ліки? Так, ми не можемо кинути людей, навіть коли вони не розуміючи, можливо, те, що вони наражають на небезпеку наших рятувальників, які продовжують їм возити воду під обстрілами, але вони залишаються, тому продовжується підвоз води, харчів. Було, наскільки нам відомо, близько 800 людей знаходяться там зараз на острові, продовжують, не хочуть виїжджати. Буде найближчим часом поліцейські проведуть перепис населення, яке там залишилося, і будемо вже продовжувати ліквідовувати наслідки на острові. Щодо запровадженої комендантської години в Херсоні, в окремому районі Херсона, Корабел, про нього йдеться. Від 12 до 15 можна буде пересуватися, і так триватиме тиждень, до щонайменше тиждень, до 19 числа. Чи можете ви розказати деталі, що саме робитимуть і які служби властиво робитимуть в той час, як пересування буде обмежене?
Ну, по-перше, це мінна небезпека, і потрібно нашим ДСНС попрацювати і ліквідувати всі вибухонебезпечні предмети, які, можливо, занесло на саме цей мікрорайон Корабел на острів. Потім вже будуть працювати поліцейські над фіксуванням злочинів, над виявленням також постраждалих. І це також потрібно розуміти, що ну, люди не повинні знаходитись цивільні і рухатись по, можливо, замінованим територіям. Тому треба залишатися вдома до окремого розпорядження і, ну, і в принципі, або виїжджати, евакуюватися на, як кажуть, велику землю. А скажіть, орієнтовно, скільки людей, чи є такий підрахунок, розуміння, залишається, власне, на острові в районі Корабел, і скільки людей зараз будуть змушені от, рахуватися з цими обмеженнями? Я якраз сказав перед цим, що близько 800 людей знаходяться за нашими підрахунками, але після перепису населення, яке там знаходиться поліцейськими, ми будемо знати в цифру таку офіційну. Почули. Дякуємо вам за те, що знайшли час, за те, що оперативно інформуєте. Я нагадаю, Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку.